ця книжка, вона, в принципі, говорить про ту систему, яка склалася у нас в країні, про ту політику протягом багатьох років, яка склалася в країні, яка, на жаль, до сьогоднішнього дня, вона теж існує в нашій країні. І, на жаль, не дивлячись на те, що у нас були і Майдани, і зараз є війна, ми ніяк не можемо позбавитися цієї системи і вийти на той інший шлях, який би дав абсолютно інший розвиток нашій країні і державотворенню. На вашу думку, як автора і упорядника книги, в чому наші проблеми? Чому ми не можемо вийти на той інший шлях? Ну, проблема, власне, в тому, що історично так склалося, що навіть в 91-му році, коли ми отримали вже незалежність, то, звичайно, через певні історичні причини наша територія, взагалі це населення, українці, які тут є, то у них дуже були багато травм. Звичайно, це постколоніальні травми, це пострадянські травми, тому що були під імперіями різними. І відповідно, це такі внутрішні проблеми, які потрібно було лікувати в суспільстві, в країні. Але, на жаль, ті політики, які прийшли до влади в 90-х роках, вони почали займатися не державотворенням і, скажімо так, вибудовуванням країни і лікуванням суспільства. А вони, навпаки, привнесли ще більше проблем в Україну і в наше суспільство. Ну, ці проблеми, звичайно, вони відомі, і це є та якість політики, це, звичайно, заробляння грошей, це, звичайно, влада заради власне влади. Які ви бачите вихід з проблем? Має бути освіченість, громадянська освіченість, і у людей має бути громадянська позиція, що дуже важливо. От, власне, ми історично, дуже важливо знати свою історію. Власне, от це і є задача газети «День», яку вона привносить уже протягом багатьох років саме в суспільство. Для того, щоб суспільство було сильним і підготовленим, тоді можна буде говорити про те, що ми зможемо побудувати більш сильну країну. Ви якби зосередились на темі Георгія Гонгадзе, порушення прав журналістів сьогодні дуже актуальна тема. Особливо на окупованих територіях, особливо на територіях, де ведуться бойові дії. Що ви можете сказати з цього приводу? То, щоб журналіст ще був освічений, причому часто історично освічений, він має знати свою історію, особливо от в тих складних часі сьогоднішньому, коли дійсно для журналіста мало бути просто журналістом і висвічувати певні події. Для нього важливо, щоб він мав свою позицію і щоб він знав українську історію. І саме крізь це подавав всі події, які відбуваються в Україні. Тому що у нас сьогодні насправді питання стоїть так, що питання стоїть про державотворення і про побудову України. І це дуже важливо.